чергові зміни в українсько-угорських відносинах. Щоправда, цього разу схоже на краще. Нещодавно закінчився візит до України глави МЗС Угорщини Петера С'ярто. Головною темою зустрічі стала освіта, зокрема на Закарпатті. Угорська сторона просила відмовитися від викладання в регіоні державною мовою у старших класах, натомість збільшити кількість уроків українською. І ще одне прохання С'ярто – визнати угорську мову мовою корінного народу на Закарпатті. Однак, за даними ЗМІ, українська сторона відмовилася від таких прохань. Погодилася лише, цитую, ввести системний діалог із місцевими освітянами. Також очікується, що мовне питання будуть обговорювати лідери двох країн. Зустрітися президент Зеленський та прем'єр Орбан можуть вже навесні.